Значить, що стосується нашого уроку сьогодні, він називається, я вас кину отак вниз, а можливо вгору, так, підтягнемо вас, опа, так. Тема уроку сьогоднішнього першого – це урок для насолоди. Це тема, яку ми з вами дуже часто розглядаємо кожного разу, коли нам хочеться поговорити про щось таке, яке не пов'язане з безпосереднім навчанням, правда? І тема уроку називається «Планета – мій дім». Сьогодні ми будемо говорити знову про безпеку нашої планети, оскільки, мабуть, усі, знаєте, ми не задумуємося щодня, що живемо на планеті, користуємося її благами, не задумуючися, наскільки їх нам вистачить, як ми ставимося до природи, які наслідки це має. І, мабуть, ви пам'ятаєте, восени ми проводили великий урок, який називався про річницю ООН. Пам'ятаєте, три величезні букви ми малювали на дошці, було написано ООН. І розшифровували вони Організація Об'єднаних Націй. Ми говорили, що... Не чую, що? Доброго ранку. Я погано чую, поганий зв'язок. А ну ще раз, Матвій, це ти говориш? Ні, в мене виключений мікрофон. А хто це говорить? Це Курашило, добрий ранок говорить. А, це Ілюха, добрий ранок. Значить, той, хто підключається, ви не перебувайте, уважно слухайте. Значить, згадуйте. Восени проводили урок, який називався ювілейний урок до організації про Організацію Об'єднаних Націй. І ми говорили, що ця організація, яка займається глобальними цілями, правда? Тобто вона опікується розвитком і майбутнього нашої цілої планети Земля. І вони кажуть, що планета в небезпеці. Пам'ятаєте, це було гасло уроку. Ми говорили, що той пластик, який літає навколо, та нерівність, бідність певних народів, наприклад. Ми знаємо, що зараз у нас усе добре, і ми зараз працюємо на уроці, у нас усе складається найкращим чином, ми поснідали, можемо помити руки вільно, не задумуючись над деякими звичками щоденними. А є в той же час діти, які живуть, наприклад, на інших континентах, Аня Онпригінець знає, мабуть, цих дітей, так? І їм сьогодні реально було нічого навіть поїсти, правда? Тобто, ну, є бідність існує, про яку ми не знаємо, і є екологічні проблеми планети, про які ми будемо говорити. 22 квітня уся Земля відзначає, вся планета відзначає День Землі, тобто День планети Земля. Ясне діло, чому наш урок називається «Планета – мій дім»? Ну, дуже логічна назва, тому що дійсно наш дім для всього людства – це планета у широкому розумінні цього слова. Сьогодні цей урок проводимо не лише ми. От дивіться, внизу написано «Найбільший урок у світі з екології та кліматичних змін». І це свідчить про те, що найбільший, це означає, організатори цього уроку хотіли підключити якомога більше людей до цієї теми, на цю тему поговорити, для того, щоб люди знали про екологічні проблеми, які складаються на нашій планеті. Ви знаєте, що екологія – це наука, яка вивчає стан взаємодії усіх живих і неживих істот на нашій планеті. Як хтось вчиняє – і як це впливає один на одного. Давайте подивимось, про що будемо говорити далі. Так, зараз, секундочку, бо мене презентація скачає. Давайте от зараз відкрийте свій робочий зошит. Так? Знайдіть другу сторіночку, титульну сторінку підписувати ми не будемо. Ви ж вдома і знаєте, що цей зошит ваш, і ви там пишете. Так? Перед вами на екрані, на презентації є фотографії. Як ви думаєте, що, про що розказують ці фотографії? Кирил, от як ти думаєш? Про добрий що? Ранок. Добрий ранок. Про те, що загрязняють нашу планету димом, газом, пластиком. Добре. І подивіться в зошиті на другій сторінці. У нас є перша вправа. Кажуть, екологічні проблеми. Тобто грамотно все, що перерахував Кирюха, ми можемо назвати, що тут на фотографіях нам показують екологічні проблеми Землі. У вправі 1 давайте спробуємо їх перерахувати. Як ви думаєте, що це на першому малюнку показують? Забруднення океану. Забруднення океану. Так і запишемо. Пишемо у першому рядочку. Забруднення океану.
Так. Що другий, друга фотографія? Ярослав, от як ти розумієш, що друга фотографія, про що нам говорить? На що хочуть звернути увагу, яка це проблема? Виброси газів, диму. Забруднення повітря, правда? Якщо ми говорили щойно про забруднення океану, то це забруднення повітря. Отже, пишемо наступна проблема. Ярослав, тебе проблеми з звуком, чи чому ти так і не дав відповіді? Поставимо кому і пишемо. Забруднення повітря. Дуже актуальна, в тому числі і для України, проблема на третій фотографії. Що це за проблема, Арін? Як ти думаєш? Я дерев. Вирубування не просто дерев, а що? Лісів цілих, правда? Не просто одне дерево зрубали, а вирубують ліси. Отже, пишемо. Вирубування лісів. Далі, от підніму трошки презентацію, подивіться. От на четвертій фотографії, як ви думаєте, що це за проблема? До речі, Рітина, мама... Посуха. А ще точніше? Нехватка води. Така, бо люди її використовують, ну, в діях таких, що... Нехватка води в природі. Нехватка води в природі, а знаєте, от точніше, якщо буде, мається на увазі кислотні опади. От давайте напишемо кислотні опади, а я зараз вам покажу у Вікіпедії. Я от спеціально для людей хотіла б показати інформацію таку. Давайте глянемо. Кислотні опади. Кислотні опади, далі пояснюю, це всі види метеорологічних опадів, тобто... Це те, про що ми, це Вікіпедія, електронна енциклопедія, оскільки ми не маємо змоги з вами зараз зайти до паперового видання, так? Сюди належать і дощ, і сніг, і град, тобто всі види опадів, які існують на нашій планеті, так? І вони відрізняються кислотним значенням. Кислотне значення будете вчити з хімії у старших класах, але, от дивіться, ви, мабуть, чули кислотний дощ і огірки погоріли на дачі. Чули такий вислів? Або помідори починали пропадати. Хтось чув, хтось не чув. Але от дивіться, головна причина кислотних опадів, тобто, що мають на увазі, коли дощ називають кислотним, він стає кислотним, коли до нього є надходження сполук сірки і азоту, так? От піднімається сірка і азот в атмосферу, а утворюються вони при спаленні викопних палив в стаціонарних установках і двигунах транспорту написано. Тобто, дивіться, ота сірка і азот, яка виробляється під час спалювання двигуном її, ну, наприклад, машини їздять, ви знаєте, що проблема в Києві величезна з автомобілями, і коли ви виїжджаєте за межі Києва, наприклад, на дачу або десь у ліс, то приїжджаєте і зразу відчуваєте, наскільки забруднена тут концентрація забрудненого повітря у місті, правда, порівняно із навколишнім середовищем. Так от, дощі стають кислотними, тобто повертають оці шкідливі сполуки назад на землю, коли дуже багато іде спалювання корисних копалин, а ви знаєте, що наші заводи і фабрики опалюються саме кам'яним вугіллям, правда, дуже багато. Так само і котельні у нас на Троєщині, той, хто іде до школи кожного ранку взимку, особливо бачить величезну трубу, з якою валить дим. Бачили? Так, я навіть бачу її з вікна інколи. От дивіться, це ж тільки біля нас, у нас райончик такий, знаєте, більш-менш спокійний, не індустріальний, у нас немає заводів і фабрик величезних тут на Троєщині, правда? А уявляєте, там, де дуже багато цих фабрик, дуже величезна кількість оцих всяких шкідливих речовин накопичується у повітрі, але ж нікуди нічого не дівається, а далі у повітрі з'єднується з молекулами води і випадає кислотний дощ або кислотні опади. До чого вони приводять, чого вони шкідливі? Дивіться, що написано в енциклопедії. Кислотні опади завдають шкоди будівлям, пам'ятникам і металевим конструкціям, тому що іде хімічна реакція із залізом, так? Викликають порушення і загибель лісів, знижують урожай багатьох сільськогосподарських культур і погіршують родючість ґрунтів. Тобто у нас на презентації показані наслідки кислотних оцих опадів. Бачите, от проходить кислотний дощ, який насичений оцими сполуками із
того, що бачимо на другій фотографії, правда? Оце все сполучається і знову вертається нам на голови назад. Тобто на землі стоїть величезне питання закриття отаких фабрик і перехід до економного виробництва, щоб скоротити кількість фабрик, які дають шкідливі викиди у повітря. Як ви думаєте, що оце зображено на фабриці? Руйнування планети. Ну, це дуже глобально. Про що це йде мова? Проблема переробки сміття. Проблема переробки сміття. Пишемо кому, допишемо наступну проблему. Це проблема переробки сміття. Так. А оце що це таке, як ви думаєте, показують? На що? Чим хімікати. Ще? Хімікати, правильно. Кома, пишете і пишете використання хімічних речовин. А як, щоб ви, на вашу думку, додали б до цього слайду? Яку ще проблему показали? От як наслідок усього цього. Що може відбуватися з тваринами? Помирають. О, поставте кому і напишіть, як наслідок усього цього забруднення є ще одна проблема випливає. Це вимирання тварин. Вимирання. Дивіться, слово сміття і вимирання, там же ж подвоєно, знаєте, так? Відповідно, ми з вами бачимо, що фактично своєю діяльністю людина спричиняє загибель нашої планети. І коли ми говорили, пам'ятаєте, про космос, то питання стоїть гостро, ми вже задумуємося над колонізацією інших планет. І ви знаєте, про Марс нам дуже цікава інформація, бо там знайшли воду, а це свідченням є того, що там могло бути життя. Як ви думаєте, чому екологічні проблеми важливі? Тимофій, як ти думаєш, от важлива проблема? Варта вона того, щоб ми сьогодні говорили разом з усіма на світі про екологічну проблему? Тім, от як ти вважаєш? У тебе з мікрофоном щось не так з учора. Важливо, я по губах прочитала, але не чую тебе, чесно, не чую. Добре. Захар, як ти думаєш, чому Тимофій вважає, що ця проблема дуже важлива? Захар. Захар, як думаєш, чому ця проблема важлива? О, якщо ми не вберемо це до... І позже будемо так продовжувати, то ми вообще знищимо не якісь участки планети, а всю планету. Ну і добре, ну і знищимо, і що? І нам де треба буде жити, і де тваринам жити. Правильно, і нашим нащадкам ніде жити, правда? Бо кожен же ж планує сім'ю собі, людина для цього створена, правда? І не буде жити де нашим дітям на майбутнє. Тобто дійсно проблема важлива. Поїхали далі. Перед вами, той, хто готувався до сьогоднішнього уроку, показана дівчинка, знаєте, так? Але я знаю, що дивилися мало, оскільки там серед переглядів мало є людей, які дивилися, там 11 переглядів. Давайте глянемо, про що говориться дівчинка. Оскільки ми з вами зараз говоримо про те, що існує проблема кліматичної кризи, тобто це не просто поганий стан атмосфери, а вже криза, тобто критичний стан, коли ми вже, як Захар каже, може загинути. Давайте подивимося. От зараз буде відео, я хочу зупинити його. Ви знаєте, що ЮНІСЕФ є, у ЮНІСЕФ є така організація, яка дозволяє дітям висловлювати свої думки. Пригадуйте, ми говорили, що великі ідеї, вони починаються із найменшого. І навіть звичайна дитина Кирюха, от якщо почне говорити про цю проблему, її може почути весь світ. І дійсно в усьому світі оця організація ЮНІСЕФ, вона займається тим, що дітей вислуховують, от їхні пропозиції, як можна покращити життя на землі, як можна зберегти цей екологічний стан, щоб якомога довше продовжити життя на землі. От я пропоную вам переглянути це відео. Зміна клімату. Кліматична криза. Це настільки серйозно, що важко усвідомити.
У світі так багато всього відбувається, але хіба ми можемо на це вплинути? Як нам зрозуміти, що саме відбувається? Чим можемо зарадитися? Мій друг Щилі має кілька гарних ідей з цього приводу. Привіт! Привіт, Данте! Людство підвищує температуру на планеті і завдає шкоди багатьом живим істотам. Мені подобається розповідати людям про тварин, які у небезпеці. Адже це допомагає їх захистити. Тобто, дивіться, діти їздять на відпочинок, вони, відповідно, роблять якісь відеоролики і розказують про види тварин, які, наприклад, приречені на вимирання. Для чого? Пам'ятаєте, ми коли говорили, вивчали за нашою навчальною програмою «Інтелект України», ми говорили про заповідники і заказники, правда? І кажуть, що одна із тих шляхів, яким може людина допомогти зберегти планету, це поширювати інформацію. Тобто, говорити, кричати про це, що щось зникає. І тоді це вже повинно змусити задуматися і зробити висновки усім і дорослим, і дітям. Ставитися і змінювати свій спосіб життя на планеті. Так от, один із хлопчиків, як ви бачите, ми говоримо, знімає про життя рідкісних тварин, розказує, веде свій блог, так? Далі. Надзвичайно важливо розуміти, як ми впливаємо на планету. Особливо, коли ми завдаємо їй стільки неприємностей. Погляньмо. А ви знали, що весь колись вироблений пластик досі існує? Дізнавшись про це, я зрозуміла, що маю щось зробити. Ми живемо і дихаємо завдяки цьому океану. Ось чому я і моя сестра організували колективні прибирання, навчальні семінари та співпрацю з урядом. Тепер наш рідний острів Бай заборонив одноразовий пластик. Вражає, чи не так? Вражає, дійсно, правда? Уявляєте, Балі – це острів, куди люблять дуже люблять відпочивати, літають туристи, правда? Бо там океан. Іванюна! Що? Що? Це такий пластик, який за 45 днів роз'їдає. Так, от зараз ми будемо говорити, Захар, от дивися. Є люди, я про острів туристичний, я до чого кажу, що я хочу звернути увагу, що туристичні об'єкти, ми коли їдемо відпочивати, ми купуємо там якісь смачні речі, і цей пластик залишається, він накопичується. А пам'ятаєте, коли ми говорили про обробку сміття, переробку сміття, то говорили, що для чого стоїть питання про переробку сміття? Тому що воно розкладається звичайним способом, дуже багато років, пригадуєте, ми дивились, є предмети, які, речі, які розкладаються більше 100 років, їм треба, щоб вони зникли, правда? І от дівчинка організувала на острові Балі збір цього пластику, уявляєте? Але вирішувати цю проблему можна і по-іншому. Давайте глянемо далі відео. Те, про що говорить Захар. Дізнаватись, що роблять інші, корисно, але і ми можемо багато зробити. Зміна клімату впливає на різні місця планети. Ось, наприклад, історія Аденіки. Нігерія особливо вразлива до кліматичної кризи. І ця криза відбувається саме зараз. Люди повинні розуміти, наскільки вагома ця проблема. І знайти способи її уникнути. Мам, Wi-Fi! Знайома. Красива інформація – це дуже важливо. А тепер, коли у багатьох людей є смартфони, ми всі можемо дізнатися, як допомогти. Зачекайте. Хлопці, ви не спілкувалися з Джеком того тижня? Він точно розповість нам щось цікаве. Я вчився у різних людей по всьому світу і використовував камеру, щоб розповісти їх історії, пов'язані зі зміною клімату. Це питання стосується всіх. Я отримую знання і співпрацюю з іншими, щоб захистити права людей. Кожен може взяти участь. Отже, люди справді намагаються захистити свій дім від кліматичних змін. О, який удар! Вам точно варто познайомитися з Еленою. Те, що вона робить, дивовижно. Мій дім тут, в Амазонці. Я навчилася говорити від імені цього лісу, захищати його і давати слово місцевим мешканцям. А от Ніко зі Зімбабве. Коли я дізнався про науку, що вивчає зміну клімату, я зрозумів, що варто розповідати про неї іншим, тож заснував власний екологічний клуб. Неймовірно, чого можуть досягти такі люди, як ви. Тож пізнаваємо нашу планету. Це таке особливе місце, адже навчання – це перший крок до дії. Так, дивіться, тут ми чули про проблеми, правда, оголошували. Але Захар каже, що є пластик, який розкладається набагато швидше.
І той, хто переглядав друге відео, той бачив, що пластик навчилася дівчинка робити з чого? Хто? З бананової шкірки. О, з бананової шкірки. До речі, дуже багато людей на Україні екостиль життя дуже полюбляють, правда? І ви знаєте, що є навіть зараз така тенденція заборонити використання пластикових пакетів у супермаркетах, так? Є таке? Чули про таке? Тоді, мабуть, чули, що папір навчилися хлопці робити із опалого осіннього листя. Пригадуєте, говорили про це восени? А так навчилися виготовляти одноразовий посуд не із пластику, а із відходів зернових культур. Так от, я нагадую, що боротьба зі кліматом, пригадуєте, що ООН, наша організація, яка говорить про проблему такої кліматичної кризи, так, і вона має свої цілі розвитку. Пам'ятаєте, до 2030 року хочуть усі досягти оцих цілей. Їх всього 17. І проблема збереження довкілля, вона теж тут виділена. Якщо ви подивитеся, це номер 13, бачите, проблема. Так? І сьогодні ми говоримо саме про неї. До Дня Землі ми говоримо про те, що треба все ж таки міняти свій спосіб життя на нашій планеті. Перед вами... Щоб ви не думали, що все це відбувається десь за кордоном і дуже далеко. Перед вами зображені фотографії, показують фотографії кліматичного маршу в Києві. Тобто у нас в Україні теж представники Організації Об'єднаних Націй організовують такі ходи, так, які покликані для того, щоб показати людям, що питання важливе і про це треба говорити. Тобто все це відбувається і в нашій країні. Далі, що таке зміна клімату та кліматична криза? Як ви думаєте, що це таке? Ваші варіанти. Що таке кліматична криза і взагалі зміна клімату? Що мають на увазі, Іван, коли говорять про кліматичну кризу? Що, на що хочуть звернути увагу? Кліматичний кризис. Да, так, а в чому він заключається? Стає жарко, холодно. В чому проблема на землі? Що температура підвищується. Ой, мої молодці, пишете, у вас на сторінці 2. Ми тільки цю сторінку заповнимо, щоб вам було просто в голові запам'яталося, так? Зміна клімату, це у вас написано, ви пишете, занадто швидке зростання середньої температури. Занадто швидке. Не просто швидке, а занадто швидке зростання температури на планеті. Дивіться, ось перед вами наступний слайд. Кліматична криза – це занадто швидке зростання температур. Якщо ви подивитеся, тут показаний графік. Так, ось 1880 рік і 2020 рік. Дивіться, оце все градус іде. І середня температура на Землі за цей час, ну це 40 років, як ви бачите, а це ну, не так багато у межах планети, так? Вона виросла більше, як на 1 градус. А це дуже погано. Чим це погано? Тому що кількість жарких днів на планеті стає більшою, а прохолодних днів стає меншою. Чим загрожує зростання середньої температури? Давайте глянемо уважно. Зими не буде. Ось дивіться, правильно, зими не буде. Але ледовки недавно говорили на уроці ЄПС про зменшення льодового покриву в Арктиці. Що це мається на увазі? На полюсах у нас є запаси прісної води, ви знаєте. Але зростання температури річної призводить до того, що ці льодовики тануть. Через потепління вони тануть, бачите, так? Але цей процес відбувається з хімічними таким супроводом. Да? Льодовики тануть і звільняють, ось дивіться, написано, в атмосферу вуглекислий газ. Один із парникових газів. І, можливо, ви чули про парниковий ефект. З нашої планети в космос цей газ не виходить, він весь залишається в атмосфері. І все те, що ми навиробляли, воно ніби під парником, під пленочкою, все залишається, накопичується в краплинках води і знову випадає нам же ж на голову. Тобто всі оці шкідливі відходи повертаються до нас. Значить, дивитися далі. Льодовики тануть, зменшується площа поверхні, яка відбиває сонячні промені. Ви, мабуть, помічали, що влітку всі зазвичай носять світлий одяг. Чому? Бо в ньому не так жарко знаходитися. Світлий одяг, світлий взагалі, світлі поверхні відбивають сонячне приміння. І коли ви одягаєте темний одяг, він навпаки притягує сонячне повітря. Оскільки площі отакого білого, яскравого такого снігу зменшуються, які відбивають сонячне повітря, проміння, вірніше,
на планеті з'являється більша кількість сонячної енергії. Пам'ятаєте, говорили, коли говорили про альтернативні джерела енергії, так? І планета знову починає поглинати ще більше тепла, ми ще більше нагріваємося. Тобто знову починає зростати ця температура. Далі. Рівень води в Світовому океані зростає. Ми переглядали з вами на уроці ЄПС. Пам'ятаєте, коли дивилися, як змінюються обриси континентів? Пам'ятаєте, коли танель льодовик, і ми спостерігали, як Гренландія найповільніше затоплюється, як залишаються видні шпилі тільки Гімалаїв, найвищих вершин? Тобто стоїть загроза зникнення інших країн повністю, тому що збільшуватиметься рівень води, і вона поглинатиме сушу. Так? Далі. Із потеплінням все частіше трапляються катастрофи, пишуть нам, так? І урагани стають потужними. Ви пам'ятаєте, що минулої весни у нас дуже багато було пожеж в Австралії, в Україні, правда? На деяких континентах вода просто заливає і людям не дає змоги жити, правда? А на деяких відбуваються пожежі, сухості, не можна нічого виростити. І все це наслідки зростання середньої температури на нашій планеті. Відповідно, змінюються умови життя. І вся та милота, якою ми любуємося, милуємося кожного дня, незважаючи на якісь дрібниці, для них змінюються умови життя. І відповідно це призводить до вимирання і рослин, і тварин. Гляньте, які вони класнючі тут, правда? Угу. Оце ж і я, у нас би на уроці всі мукали, так? Але ця кліматична криза стосується і не тільки тварин. Вона стосується і людей безпосередньо, правда? Тому що люди змушені покинути свої домівки, оскільки тут заливає, весь час заливає, змоги жити немає. І ви, мабуть, пам'ятаєте, це стосується і України, там є у нас в Карпатах проблема вирубування лісів. І ви, мабуть, пам'ятаєте, як у минулому році, та ось і восени, там були величезні повені, піднявся рівень води в гірських річках. І це все було, текло, люди змушені були навіть переселятися, бо призвело до руйнування їхніх помешкань. Чим загрожують наслідки? До чого це може призвести? На сторінці 2 в зошитах. У вас треба, ми запишемо їх, так? Значить, ми говоримо про те, що зростає кліматична, наростає кліматична криза, зростає середня температура на Землі, і це призводить до чого? Перше пишемо – танення льодовиків. От переписуємо, Ілюк, не спи. Пишемо – тануть льодовики, зникають острови та країни, зростає концентрація парникових газів, а це вуглекислий газ, який не придатний для дихання людини. Частіше та потужніше трапляються катастрофи. Зникають види, мається на увазі рослини, тварин, і люди вимушені емігрувати. Емігрувати, переселятись, або емігрувати, переселятися, взагалі змінювати місце проживання. Ілюша, чого ти не пишеш, хороший Васин? Не спи, прокидайся, запиши. Це все залишається в голові, і, можливо, через багато років ти запропонуєш нам якийсь екологічний шлях для вирішення кліматичних проблем на Землі, уяви, і нам не доведеться переселятися на Марс. Уяви, не лінуйся. Або на місяць. Або на місяць, он Ваня хоче. І я хочу на місяць, бо туди ближче, правда? Ми ж будемо на Марс. На Марс як мінімум рік летіти. Ну, Ілюша, а нам же ж треба буде на дачу сюди прилітати на планету Земля, правда? Угу. Ми ж будемо дивитися, як збереглася наша школа. Будемо вже в польоті Новий рік святкувати. Дописали всі? Хто не дописав, я скріном викину вам у групу, бо в нас залишається там 6 хвилин до закінчення. Давайте подивимося. От дивіться, пам'ятаєте діаграма? Я вам вже розказувала, що це таке. Це така штука, яка показує співвідношення, що от впливає на що. І ця діаграма показує, як діяльність людини впливає на зміну клімату. Якщо ви подивитеся, то
на зміну клімату впливають і відходи, які нас оточують просто з усіх боків, і сільське господарство, людина розробляє нові ділянки землі, вирубує ліси, розорює, а це змінює умови проживання рослин і тварин, промисловість, про викиди ми говорили, шкідливих газів, транспорт. Але найбільша проблема стоїть – це виробництво електроенергії. Чому так? Тому що для виробництва електроенергії людина поки що використовує традиційні джерела. Владик, не гризи. А традиційні джерела енергії – це корисні копалини, які ми добуваємо з надр землі. Тобто ми продовжуємо руйнувати ще планету. Так? Дивіться. От якби ми заповнювали цю таблицю, то вона передбачає, ми вже з вами не встигнемо зараз на уроці, ми повинні поговорити, що спричиняє викиди парникових газів. От як спричиняє викиди парникових газів виробництво електроенергії? Кажуть, спалюють вугілля на електростанціях і утворюється парниковий газ. Якщо транспорт, то як зашкоджує, сприяє транспорт парниковим газам? Вихлопи, правильно, вихлопи парникових газів, так? Далі, промисловість, знову ж таки, спалювання вугілля. Сільське господарство, ми знову руйнуємо землю, а це хімічні процеси запускаються. Ну і відходи, які не контрольовані, так? Але, от ми говорили весь час про проблеми, і проблеми кажуть, що люди весь час думають, що робити для того, щоб цього не відбувалося. І про це говорять із маленькими дітьми. Про те, що роблять діти у світі. Ви подивитеся, переглянете ще раз відео наше на ютубчику, там розказують ще, що в світі роблять. А ми зараз говоримо, що ми можемо зробити. От дивіться, щоб виробництво енергії не шкодило планеті, ми можемо вимикати світло, коли воно що? Не потрібно. Правильно. Давайте протягнемо так. Наприклад, якщо, наприклад, транспорт, це я про відео те, яке нам допоможе розібратися, як це в світі. Що? Кажи. А може ми теж зберемося і теж Кирюш, почекай. Давайте зараз закінчимо таблицю і ми поговоримо про збирання нас. У мене теж є ідея, Кирюха. Дуже